Чимало кримінальних подій трапилось у Львові та області, і зараз ми вам про них розповімо. Почнемо з того, що на продажі зброї затримали львівського військового. Як з'ясували оперативники поліції, старший сержант однієї з військових частин, що розташована в Яворівському районі, налагодив схему збуту зброї та боєприпасів. Зокрема, 28-річний контрактник зберігав в своєму помешканні гранатометні постріли ВОГ-25 і ВОГ-25-11. Згодом порушник заніс боєприпаси на територію своєї частини, де і вторгував їх покупцю за 3000 гривень. Наразі військовику оголошено про підозру за продаж зброї, йому загрожує до 7 років неволі.